У селищі Гніванської громади виготовляють окопні свічки для військових на фронт. Майстерню облаштували у місцевому будинку культури. Сьогодні свічки для захисників прийшли робити 10 жителів селища. Виготовляють їх із соєвого воску. Технологія нескладна, каже Ольга Стропак. Так, дивіться, дівчата, такий раз відірвали і ось такого крутимо. Закручуємо оцей гнотик. Далі віск розтоплюють, заливають у форми і залишають на 4 години. Коли віск вистигне, свічку можна запалювати. Горіти така буде до 3 годин, розповідає Ольга Стропак. Сподіваюся, що така свічечка, кожна свічка зігріє нашого воїна, додасть йому впевненості, сили і мужності. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну свічки жінка виготовляла для друзів та рідних. Тепер, каже, вчить усіх небайдужих виготовляти окопні. Цю свічку можна використовувати і в окопі, в бліндажі. Її можна запалити, і вона буде горіти 2,5 до 3 годин, навіть така невеличка свічечка. Можна зігріти руки, можна нагріти, там, наприклад, навіть кружечку якоїсь водички. Свічки для захисників прийшла робити і Світлана Овченікова. Розповідає, зараз на війні захищає Україну її чоловік. Це така маленька подяка їм за їхню, за їхній захист, за їхню таку тяжку роботу. Андрію Ляховченку 16. Хлопець вірить у перемогу України. Для оборонців сьогодні теж виготовляє свічки. Наші захисники стоять на передовій і їм теж хочеться банально навіть тепла. Тому мені навіть не жалко було потратити час, там, вийти з уроків, щоб прийти, допомогти крутити такі невеличкі свічечки. За день жителі селища виготовляють до сотні окопних свічок, каже Ольга Стропак. Їх передають місцевим волонтерам, а ті вже разом із провізією везуть на фронт. Юлія Бараболя, Андрій Нестіров, Суспільне новини, Вінниччина.